Плине кача, хто не знає, це така є пісня. Ні, не пісня, гімн героям, котрих ми ховаємо. Плине кача над Майданом, серце розриває. Вчора ще стояли разом, нині їх немає. Плине кача, Майдан плаче, плаче вся країна. Проводжаєм побратимів, рідні, брата, сина. Плине кача, сумно, гірко, сліз я не ховаю. Кажуть, що мужик не плаче, плаче, ще й ридає. Плине кача, Майдан плаче і горить свічками. Ще не було стільки смутку, як оцими днями. Плине кача, ідуть люди безмежним потоком. У руках квіти, біль у серці і сльози на щоках. Плине кача, як в тумані, вся душа в ранах. Тонни квітів на Майдані і на барикадах. Плине кача, квіти в'януть, а нові приносять. Молю Бога, зупини, кача, плинути вже досить. Досить хлопцям помирати, хлопцям треба жити, бо країні вже і так є за ким тужити. Плине кача, гімн героям, вже всі його знають. Плине кача, всім героям, а герої не вмирають.